головними залишаються її заключні слова про Україну. Все стане, немов літ, і тільки одне залишиться. Слава Володимиру, слава Київській Русі. Занадто багато принесено в жертву. Ніхто не зможе зупинити Україну. Все змете вона зі свого шляху. І не тільки збережеться, але й стане володарем світу. Україна понизиться і знову займе своє місце. В Україні народиться багато нових людей, які зуміють змінити світ. Ванга напророчила потужний духовний підйом України. Бог дав їй силу. Немає сили, що змогла б зломити Україну. Вона буде розвиватися, рости і міцніти.